перед заправкою треба машинку прописати блока самого газового. Де тут газовий? Де не газовий? Я вже не пам'ятаю. Зараз зберемося. Включаємо предохранителя. Якщо почнуть їздити діоди в кнопці, значить газовий. Це варіатор. Це у нас перше включення газового блока. Отак по кругу їздять кнопочки. Включаю запалювання. В машині і блютуза. Так, це у нас до варіатора, це до газового блоку. Включаємо програму STAG. А це STAG. Я тут включуємо контролер, бо не включений у нас Bluetooth. Зараз включиться. Так. Почати з актуалізації. А щось він не доключився ще. Інформацію передає, але щось наш комп'ютер ще не бачить. По якій причині не знаю. Bluetooth не достає. Включилось на замиску, лежав Bluetooth. Просить обновити. Обновляємо. Актуалізація. Не зберігати настроїв. Шиється блок. Після блока обов'язково потім перешивається кнопка. Процес трохи затяжний, але треба його зробити. А, ще який нюанс? Я не підключав дрота до запалювання. Треба поставити, забрати галочку в додаткових параметрах, що підключений дріт. Тоді блок побачить запалювання через форсунки. Якщо вона так нормально настроїться і не буде закидувати в вприск бензиновий там за 90-50 мілісекунд, можна дрота і не підключати. Він просто з запізненням буде виключатися, але страху нема. Ну погасна кнопка пізніше. То і що? Тут не те запалювання в даному автомобілі. Треба буде руля під'єднувати. Дріт я в салон завів. Бачимо, якщо воно не буде актуально, ну, коректно працювати, обов'язково підключусь в салоні. 50% блока зашито вже. Бачите, зараз не бачить включеного запалювання. Коли ми заберемо галочку, побачить включене запалювання, тоді засвітиться індикатор, засвітиться, що можна перешити кнопку. Після того перешиваємо кнопку, прописуємо, які у нас форсунки зразу є, щоб не забути, щоб не настроїти всю машину під стандартні W01. Сімдесят процентів, ще лишилось 15. Контролер газовий перегрузиться після того, як прошиється повністю. Повторний запуск пише. Перезапустився. Так.
орієнтацію переключателя, ВПЖ-H автоматично, правий нижній кут, орієнтація, динаміка, правий нижній кут. 1 вольт, все добре. США? Активуємо автоадаптацію датчика. Правий нижній кут. Вольтаж на датчику 1.08. Добре, я попав. Машина стоїть рівно. Тепер в параметрах додаткових, розширених, вірніше, забираємо галочку, що включений дротик, і ми бачимо, автомобіль побачив запалювання. В актуалізації блока з'явився LED. Фізично дротик не включений, але через форсунки воно побачило запалювання. LED прошивається значно швидше. Перед тим, як їхати на заправку, зразу виставляєте автоматичну адаптацію. Автомобіль тоді збере бензинову карту і карту ОБД корекції. Тобто, якщо вони в даному автомобілі не в нулях, прописуємо форсунки W03, от вони є, роздільні форсунки. Вікно автоадаптація. В автоадаптації включає ОБД і включено. І в карті ОБД корекцій, тобто який автомобіль має ОБД корекції на прогрітому двигуні, вона собі збере тут ОБД корекції. Всі. Ну. Ще попробувати до ОБД включитись. Я ще не включався. Є, підключились до короткострокових, до гострокових, все нормально, все працює, поїхали на заправку.